Мої вітання всім. На календарі 19 квітня. Про найважливіші події станом на цю годину пропоную довідатися, тож сьогодні про таке. Брифінг обласного фінансиста. Бюджетні проблеми. Черги на кордонах. Заробітчани їдуть на роботу. Реконструкція котельні. Енергоефективні технології. Дипломати взяли лопати. Вишні із Японії. Декоративна вишня. Сакура розцвіла. Витвір мистецтва. Атрибут Великодня. Таємниця довголіття. Закарпатські старожилки. Про стан виконання органами місцевого самоврядування своїх бюджетів за перший квартал поточного року журналістам відзвітував директор департаменту фінансів Закарпатської ОДА Петро Лазар. Зокрема, чиновник докладно озвучив механізм використання субвенцій з державного бюджету, а також результати та перспективи бюджетної політики в умовах фінансової децентралізації. Докладно про все це далі у сюжеті. Вже третій рік, як місцеві бюджети виконуються в умовах бюджетної децентралізації. Чи принесло це користь для органів місцевого самоврядування, розповів під час зустрічі з журналістами директор департаменту фінансів Закарпатської ОДА Петро Лазар. Розпочав із результатів виконання місцевих бюджетів за перший квартал поточного року. Порівняно до минулого року ми маємо кращу ситуацію. Краща ситуація саме в виконанні дохідної частини. Ми понад 44% зібрали більше коштів, як до минулого року. Понад план цього року, який виконаний на 119%, ми зібрали більше 132 мільйони. З 345 місцевих бюджетів 311 мають право та можливість перерозподілу понадпланової дохідної частини на видатки, сума якої за підсумками перших трьох місяців становить близько 130 мільйонів гривень. Позитивна тенденція спостерігається у виплаті заробітних плат освітянам та медпрацівникам у районах. Якщо минулого року на Іршавський, Перечинський та Воловецький райони на ці потреби з обласного бюджету виділили додаткові 7 мільйонів гривень, то цього року місцевим бюджетам вдається самостійно врегулювати це питання. На сьогодні вдалося врегулювати питання щодо забезпечення фондом оплати праці самим районам, і до 1 липня проблем особливих у нас з виплатою заробітної плати і інших захищених статей по районах не буде. Одним із головних наповнювачів місцевих бюджетів, який поступається тільки податку із доходів фізичних осіб, є акцизний збір. Доходи від нього за перший квартал були більші, ніж очікувалось, зазначає головний фінансист краю. При плані на січень-березень поточного року майже 92 мільйони, ми отримали 126 мільйонів 646 тисяч. До минулого року це відсотка складає 129,3, до плану цього року 137,8%. Не оминули на брифінгу і питання так званого митного експерименту, який цього року поширений на всій території України. Згідно з даними Департаменту фінансів, в минулому році область могла б отримати від нього близько 155 мільйонів гривень. Закарпаття вже отримало від дорожнього експерименту понад 20 мільйонів гривень. За перші три місяці цього року область отримала 20 мільйонів 549 тисяч 300 гривень за рахунок перевиконання митницею щомісячних планових надходжень. Кошти вже надійшли в обласний бюджет і будуть спрямовані на ремонт автодоріг Закарпаття. Роботи почнуть, як тільки перелік доріг буде погоджений Укравтодором, Мінінфраструктури та бюджетним комітетом Верховної Ради України. Якщо планові надходження митниці і далі будуть перевиконуватися, до кінця року за рахунок дорожнього експерименту в області може бути можливість якісно відремонтувати низку автодоріг. Про це повідомляють у прес-службі Закарпатської ОДА. Нагадаємо, що наприкінці грудня минулого року Верховна Рада включила Закарпатську область в експеримент, який передбачає спрямовувати на ремонт автодоріг 50% коштів від перевиконання щомісячних планових надходжень митниць. Почалися опади, почався і ремонт. Ужгородські комунальники знову клали асфальт у калюжі. В обласному центрі взялися за ямковий ремонт вулиці Другетів, щойно пішов дощ. Користувачі соцмереж із цього приводу обурені, адже саме кошти платників податків міста закатують у воду і нарікають, що з цього приводу комунальників треба покарати.
Нагадаємо також, що минулого тижня ужгородських комунальників вже спіймали на ремонті доріг під час зливи на перехресті вулиць Кармелюка-Добрянського. За зайві квадратні метри доведеться заплатити. За квартиру площею понад 60 квадратних метрів та будинок понад 120 квадратних метрів українці мають сплатити податки. Цього року платіжки українцям надійдуть до 1 липня, а заплатити податки потрібно до 28 серпня. Вони будуть за минулий рік, тобто вираховуватимуться відносно мінімальної зарплати 1378 гривень. Оподаткуванню підлягають житлові будинки, прибудови до будинку, квартири, кімнати у комуналці, будинок на дачі. Не треба платити за гуртожитки, аварійне житло, майно сиріт та одиноких матерів, дитячі садки, дитбудинки сімейного типу, храми. Суму податку визначають органи місцевого самоврядування у кожному регіоні окремо. Так, за зайві 100 квадратів ужгородці цьогоріч сплатять 1378 гривень. У разі прострочення доведеться заплатити штраф. При оплаті у вересні у розмірі 10% від податку, а в жовтні вже 20%. До слова, із підвищенням заробітної плати до 3200 гривень автоматично у два рази зросли штрафи, судові збори, єдиний податок для першої та другої груп, а також податок на нерухомість. Великодні вихідні завершились і знову з'явились черги на кордонах. І якщо минулого тижня затори були на в'їзді до України, то сьогодні все навпаки. Закарпатські заробітчани прямують до країн Європи, що спричинило черги на пунктах пропуску. На одному із них побували наші журналісти, які докладно розкажуть про ситуацію. Наслідки великодніх свят найкраще спостерігаються на кордоні, а саме на міжнародному пункту пропуску «Ужгород». Черга сформувалася близько з 30 автомобілів. І це тільки на в'їзді до пункту пропуску. Вмістити всіх охочих перетнути українсько-словацький кордон безпосередньо на території КПП неможливо. Їх тут більше, ніж зазвичай. І в основному це заробітчани, які знову повертаються на роботу після великодніх свят. Хто сам, а хто з сім'єю. На заробітку на Чехію йдемо, а двоє дітей маємо, хворі там. А що він не пустить то без очереди дітей? Як на мене, то зараз дуже багато великі черги. Було менше. Тільки багато. Скільки в середньому так стоїте? Ну, по 3-4 години буває, що стоїмо. Ну, ще в запасі в нас є 5 годин, думаю, встигнемо. Згідно з даними, які нам надали, в Чопському прикордонному загоні лише до обіду в міжнародному пункті пропуску «Ужгород» черга із близько 50 автомобілів. Сам пункт пропуску працює в посиленому режимі, аби якомога швидше оформляти громадян на виїзд з України та ліквідувати чергу. Лише за минулу добу тут оформили близько 2700 осіб. У зв'язку з пасхальними святами спостерігається дещо більша кількість осіб, які виїжджають з України, повертаються після свят. На даний момент перед пунктом пропуску «Ужгород» знаходиться вже близько 50 автомобілів на виїзд. За сьогоднішній день вже оформлено більше як 400 осіб. А за вчорашній день зміною на виїзд тільки оформлено близько 2700 осіб, які виїжджали на виїзд, і близько 150 автомобілів. Подібна ситуація і на інших пунктах пропуску. Однак, зі слів прикордонників, як показує практика, черги до кінця сьогоднішнього дня мають зникнути, і вже завтра пункти пропуску працюватимуть у звичному режимі. Яка ситуація із чергами на кордонах у межах Чопа та Берегівського району, мої колеги вирішили довідатися. Знімальна група побувала на КПП «Тиса» та КПП «Лужанка». Деталі – далі у сюжеті. Упродовж першої половини дня на більшості закарпатських пунктів пропуску – автомобільні черги. Адже після великодніх свят більшість іноземців та заробітчан, які приїздили на Закарпаття до родичів, повертаються в Європу. Наприклад, на КПП «Тиса», що в Чопі рух повільний. На Тимсі ситуація простіша щодо виїзду. Там знаходиться десь також біля 50 автомобілів, але більше смуг для руху, тому оформлення йде швидше. Ще одна причина – посилений контроль на угорському боці кордону. Зараз перевіряють усіх через базу Інтерполу, а це значно уповільнює процес. Водії кажуть, такого затору не очікували, але нікуди від цього не подітися. Сьогодні вже хоч менше колійка, а вчора колійка була почти до моста. От. Як роблять, то понятно, що роблять нормально, просто дуже багато машин наїжджає. От, і... Ну, чим це зв'язано? З світами? Да,
по-перше, святами, тому що перед святами приїхали заробітчани, багато людей. От, багато хто вернувся додому на Пасху, а зараз всі вертаються назад додому, і от із-за того такі великі колійки. Напевно, що перевірки якісь, або більш поглиблено перевіряють машини, може щось відпрацьовують. Я не знаю, з чим зв'язано, але я думаю, що велика десь на 1,5. Можливо, з цим зв'язано, але такі черги зараз тут постійні. Дуже рідко така черга велика. Угу. На вашу думку, з чим це зв'язано? Надіюся, з великодніми праздниками. Пасажиро-транспортний потік збільшився у порівнянні з попередньою добою, зазначають водії. Чому так повільно рухаються автівки на КПП «Лужанка», не розуміють. На Лужанці так само, як і в ЧОПі, на українському боці автівки пропускають швидше, ніж на угорському. У зв'язку з святами, які склалися у нас на державному кордоні, і з тим, що угорська сторона, на жаль, погано працює, там також є затори на суміжній стороні. У зв'язку з недостатнім кількістю персоналу, наш пункт пропуску спроможний оформляти велику кількість транспортних засобів, так як щоденний аналіз нас щодо оформлення осіб і транспортних засобів складає більше транспортних засобів до 2000, а осіб до 700 осіб. На в'їзд і на виїзд з території України. Як зазначають прикордонники, велике навантаження транспортних засобів на в'їзд у п'ятницю, коли люди повертаються з Угорщини, а на виїзд – у неділю, коли знову їдуть на роботу. Питання зменшення черги на КПП «Лужанка» вже вирішують. Ну, зараз у нас виставлені додаткові прикордонні наряди на рахунок того, щоб пошвидшити оформлення осіб і транспортних засобів. У нас виставлено на кожній лінії по 2 прикордонних нарядів перевірка документів. І по можливості на автобуси, на в'їзд і на виїзд беру щоб прискорити оформлення транспортних засобів. Водії сподіваються, що такий ажіотаж скоро минеться і перетнути кордон держави можна буде швидше. А прикордонники у свою чергу закликають моніторити ситуацію через онлайн-веб-камери на контрольно-пропускних пунктах України та правильно розробляти маршрут для комфортного пересування. Жахливе ДТП сталося на трасі Київ-Чоп поблизу села Сусково Свалявського району. Житель Мукачева, рухаючись у напрямку Львова, на вантажівці збив пішохода. Він і повідомив про це поліцейських телефоном. 50-річний потерпілий, житель селища Чинодіїво, помер на місці. У водія вантажівки взяли аналіз на виявлення алкоголю в крові. Чоловік був тверезий. Він розповів правоохоронцям, що їхав зі швидкістю не більше 60 км на годину і через інтенсивний рух транспорту та дощ вчасно не помітив пішохода. Слідство у цій справі триває. Вночі на Великдень в одному із ресторанів Берегова сталася стрілянина на весіллі. Місцевий житель вистрілив в іншого гостя свята. Останній потрапив в реанімацію із важким пораненням. На місці злочину правоохоронці вилучили вогнепальну зброю, дві гільзи та кулю. Нападника правоохоронці затримали і відкрили проти нього кримінальне провадження. Зрештою, закарпатцю, який відкрив вогонь на весіллі у Берегові, присудили 80 тисяч застави. Таке рішення виніс суд, розглянувши клопотання Берегівського відділення поліції. Тож, як бачите, на рівні держави законним шляхом можна відкупитися від будь-якого злочину. Два новенькі викрадені у Європі авто Toyota Land Cruiser готували для переправки в Україну через Закарпаття. 16 квітня співробітники угорської прикордонної поліції виявили у прикордонному угорському місті Захонь два підозрілі джипи. При огляді автомобілів, які паркувалися біля житлового будинку, за допомогою шенгенської інформаційної системи з'ясували, що машини розшукують у Нідерландах як викрадені. Поліція вилучила підроблені документи, за якими автівки вартістю понад 40 мільйонів форентів зареєстровані у Німеччині та Україні. Наразі угорські правоохоронці розшукують невідомих крадіїв і повідомили про знахідку колег із Нідерландів. На околицях села Дийде, що під Береговом, невідомі знищили понад 200 дерев. За словами місцевих жителів, близько 250 плодових дерев за кілометр від лінії українсько-угорського кордону на околицях села поламали, викручували та вивезли. Власники саду підозрюють місцевих ділків, які займаються контрабандою так званою зеленкою. Власне, сад – ділянка прилегла до так званої зеленки. Офіційної інформації від правоохоронців поки немає з цього приводу.
В Ужгороді висадили понад 30 нових сакур. Саджали дерева японської вишні на проспекті Свободи та на православній набережній. Захід відбувся у рамках Року Японії в Україні. З цієї нагоди на Закарпаття приїхали і гості із країни-партнера. Ужгород вже не перший рік називають маленькою Японією. Тут нічого дивного, адже в місті найбільша кількість сакур, принаймні в Україні. Сьогодні обласний центр Закарпаття вкотре підтвердив своє народне звання, адже в місті висадили справжні японські сакури. І ніхто інший, а радник міністра Японії. Дуже гарні, я щасливий, що ми привезли стільки сакур в Україну. And then the not only so many, but very pretty. Не тільки так багато, а ще й дуже швидко їх привезли. Very much like what we see in Japan. Вони дуже схожі на ті сакури, які ми бачимо в Японії. Мічео Хареда жартує, Ужгород справді міні-Японія. Посольство Японії подарувало місту 30 сакур, 10 з яких висадили зараз. Інші ж саджатимуть восени. Підгортали рожеві вишні разом із міністром посольства Японії і міські чиновники. Богдан Андріїв каже, 2017 рік – це рік Японії в Україні. Від 4 до 5 тисяч сакур живе і росте на сьогоднішній день в нашому місті. Біля 2 тисяч сакур уряд Японії передав цьому році в Україну в рамках Року Японії в Україні. А саджали японську вишню на проспекті Свободи. 2 десятки сакур посадили і на православній набережній біля пам'ятника загиблим. Тут з міністром-радником працювали і правоохоронці області. З Києва прибув і голова Національної поліції України. Сергій Князєв каже, представники японського уряду взяли активну участь у реформуванні поліції. Вони не пропонують нам свою модель реформування поліції, а вони задають питання, чим вам допомогти конкретними діями і конкретними заходами. Нам є чому учитися, є чого взяти лучше у колег з Японії. І тому і з'явилась програма підтримки поліції України урядом Японії. Свого часу японці подарували патрульним поліцейським нові службові автівки «Пріуси», а також забезпечили їх зимовою формою нового зразка. Мічео Хараде запевняє, на цьому співпраця не завершиться. Ми продовжуємо підтримувати все, що ми можемо, робимо. To make the police better and more effective. Щоб українська поліція була кращою і більш ефективною. Сьогодні в Ужгороді росте близько 5 тисяч сакур. Японський чиновник запевняє, від тих, що ростуть у Японії, ужгородські не надто відрізняються. Ну а власне, наскільки, містяни зможуть переконатися вже наступного року, коли сакури, подаровані японцями, вперше зацвітуть. Чимало сакур нині і в Варшаві. Щорічне цвітіння приваблює не тільки туристів, а й місцевих. Рожевих японських вишень у місті більше 700. Вперше їх висадили близько 30 років тому. Японська вишня добре прижилася на Закарпатті і продовжує радувати краян своїм цвітом. В Варшаві почали розквітати сакури. Вулиці, де висаджені декоративні дерева, буквально вкриті рожевими квітами. Аби глянути на це диво, у місто їдуть туристи. Помилуватися та зафіксувати на фотоосвітленні цвіт японської вишні приходять і місцеві. Я запрошую всіх подивитися на них, тому що я радуюся, що наш обласний центр цвітущий, але я радуюся, що Варшава також цвітуща, тому що багато сакур. Не лише в Ужгороді, не лише в Мукачеві, не лише в Хусті, а й в Варшаві. Ну, в Варшаві були старі сакури, ось одна тут, вони, ну, одна пропала, а загалом стало окрасою міста, надзвичайно гарно, ну, незвично, цікаво, красиво і привабливо для туристів. Насадили всюди, всюди, дуже гарно, коли цвітуть. Дуже краса, безподобно, я в захваті просто. Майже всі центральні вулиці міста прикрашають японські вишні. За останні 6 років в Варшаві висадили сотні сакур. Ці унікальні краси дерева прижилися на Закарпатті. Вже майже півстоліття японська вишня – візитівка обласного центру. Протягом останніх років їх активно висаджують чи не в кожному місті. Зокрема, в Варшаві сакур вже більше 700. Японські дерева невибагливі і добре почуваються у закарпатському кліматі, кажуть фахівці. Все ж доглядати за ними потрібно. А ще берегти їх від вандалів, які чи не щороку в Варшаві навмисно ламають молоді саджанці.
Через похолодання і заморозки Україна може втратити 30% врожаю плодових. Такі прогнози робить агрометеорологічний відділ Українського гідрометцентру. Найбільш несприятливі погодні умови для плодових. Цього року раннє масове цвітіння ранніх сортів вишень, груш, абрикосів почалося практично по всій території України, і знижені температури пошкодили плодові. Втрати складуть мінімум 30%. Озимим культурам нічого не загрожує, навпаки, опади поповнили запаси вологи. В Україні йде ще один циклон із південного заходу, який накриє снігом Одеську область. Далі циклон буде переміщатися через центральні південні області на схід. Значне похолодання відчують і закарпатці. Перерахунок субсидій на літній період розпочнеться з травня. Це означає, що за квітень буде нараховано субсидію за нормативами, що дійсні для опалювального періоду. До прикладу, якщо у квітні через похолодання ви продовжуєте обігрівати своє помешкання, то вам за весь місяць буде відшкодовано той же розмір субсидій, що і в зимові місяці. У травні нормативи зменшаться і розмір субсидії також стане меншим. Реконструкцію котельні у Грондівській школі цього року завершать і встановлять енергоефективний твердопаливний котел, аби заощаджувати кошти на опалення одного із найбільших освітніх закладів Мукачівщини. Можливість запустити твердопаливну котельню отримали завдяки співфінансуванню із Фонду розвитку та обласного і районного бюджетів. Гроші вже виділені, справа за малим – їх освоїти. На якому етапі ремонтні роботи, розкаже Ірина Ковальчук. Майже 600 учнів, 27 класів. Грондівська ЗОШ перших третіх ступенів – одна з найбільших на Мукачівщині. Тут на здоров'я дітей не економлять. І залежно від погодних умов дбають про нормальний температурний режим. Узимку нам було дуже комфортно вчитися, було трохи холодно і мороз був. Нам було в класі завжди тепло. Взимку тепло, а батареї теплі. Ні, не холодно, у нас тепло в класі, дуже добре. Забезпечують тепло у класах за рахунок газу, а це дорого. Тож, зрозуміло, шукають шляхи до енергозаощадження. Перші кроки зроблено, ви бачите, що в нас замінено всі вікна, у нас замінено вхідні двері. Ну, але, звичайно, виникла така потреба поміняти нашу котельню на котельню альтернативного топлива, тобто твердого топлива. Ось це діюча котельня з газовими котлами. Кілька років тому її почали реконструювати. Виділили окреме приміщення для встановлення твердопаливного котла. На жаль, завгост відкрити кімнату нам не змогла. Директор на лікарняному, а ключі у неї. Але розповіли, що ремонт не завершений. Ця котельня попередні роки була реконструйована, модернізована, тому що були два рази у нас, перший раз неудачно, невдало, промсервіс вроді би робив, потім була реконструкція і ми ставили акцент спільно з райдержадміністрацією, з районною радою на реконструкцію, на більш з коефіцієнтом корисної дії кращі газові котли, і цей процес проходив до 2012 року. Далі ми знаємо, яка ситуація в державі. За браком коштів реконструкцію котельні так і не завершили. У цьому році у рамках реалізації програми енергоефективності державних закладів школа потрапила до об'єктів, на які виділили гроші з Фонду розвитку та обласного і районного бюджетів. Вдалося домовитись в області про виділення грошей на добудову однієї котельні, недобудованої в школі в ЗОШ Горонді. Гроші виділялись з області саме цільове призначення будівництво котельні твердопаливної, тобто не газової, а саме твердопаливної. І ми надали перелік котельні, які в нас є недобудовані. Область обрала Горондянську котельню. Нам подали кошти з державного бюджету, треба було 10% від своїх вільних лишків виділити для того, щоб отримати співфінансування. І ми сьогодні це виділили на Грондянську ЗОШ перших третіх ступенів, 42 тисячі. Гроші вже виділені, залишилася справа за малим – їх освоїти, що і планують зробити у цьому році. Варто додати, що газові котли не будуть демонтовувати, а залишать у котельні.
«Укрзалізниця» призначила 2 додаткові потяги на Закарпаття, які вирушать із Києва на найближчі вихідні. Поїзд номер 207 «Київ-Ужгород» відправиться зі столиці 21 квітня і прибуде до кінцевої зупинки наступного ранку. У зворотному напрямку відправлення з обласного центру – 23 квітня. Поїзд курсуватиме через Смукачево, Славське, Львів, Тернопіль, Хмельницький. Потяг номер 217-218 «Київ-Івано-Франківськ-Рахів» відправиться із Києва 21 квітня і прибуде до Рахова наступного дня. Зворотне відправлення із Рахова – 23 квітня. Поїзд прослідує через Шепетівку, Львів, Івано-Франківськ, Ворохту, повідомляють на офіційному сайті ПАТ «Укрзалізниця». Кілька сотень людей в аеропорту Ужгород у Великодню суботу зустрічали благодатний вогонь. Напередодні Великодня закарпатці мали змогу отримати символ Воскресіння Христового із самого гробу Господнього з Єрусалиму. До Ужгорода його доправили спеціальним рейсом із Києва, а вже з аеропорту передали у храми нашого краю. Вночі під час святкової літургії у більшості храмів Закарпаття горів вогонь, доставлений із Єрусалиму. Окрім Великодніх, на додачу ще 2 свята – 80-й та 104-й день народження. Такі поважні дати відсвяткували в одній родині на Ужгородщині. Більше про таємниці довголіття закарпатських старожилок дивіться у сюжеті. Хоч усі свята у цій хаті звикли відзначати у родинному колі, гостям тут також завжди раді. З поважною датою, 104-м днем народження, окрім рідних та близьких, пані Уляну привітали і від народного депутата Василя Петьовки. Прийміть найщиріші вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. З вашим днем народження, здоров'я вам, щастя, благополуччя, миру, добра, любові від рідних, від близьких, поваги і все найкращого вам у ці ваші такі прекрасні роки. Іменинниця отримала у подарунок цінну річ – пральну машину. Та користуватись нею, каже, будуть усією родиною. Разом з матір'ю свій день народження відразу після Великодніх свят відзначила її 80-річна донька, пані Гізела. Втім, вважає, цього дня головна винуватиця свята – все ж її матуся. Моя мама завжди вчила мене вірити в Бога, любити один одного, поважати інших. Вона дуже мудра жінка, і ця мудрість – найцінніше, що ми від неї отримали. Хоч життя у пані Уляни було нелегким, чоловіка втратила на війні, тож самі довелось виховувати 2 малих дітей. Оптимізму та віри в краще ніколи не втрачала. А в мене рок. В тому, що я дожила до такого віку, я вдячна Богу. Я завжди молилася і вірила, що все в нашій родині буде добре. Тому мені вдалося самі виростити та виховати 2 дітей. Усе життя пані Уляна працювала у колгоспі. Фізичної праці ніколи не боялась, а допомагала по господарству майже до 100 років. 98 років вона ще читала без очків. Дуже в неї зір хороший був. Пані Уляна досі не втрачає цікавості до життя, кажуть рідні, навіть читає газети та частіше Біблію, ну і, звичайно, традиційно молиться щодня. Така сімейна жінка, всіх про всіх піклується, постійно молиться за нас, інтересується за всіх, про всі, до сьогоднішнього дня, навіть, що, чи я на роботу прийшов, пішов, чи я вернувся з роботи, чи в мене все нормально, вернувся. Про всіх дуже піклюється до нинішнього дня. Ті настанови, які отримали від пані Уляни діти та онуки, в родині свято шанують. Не треба нервувати, все треба улибатися, не кричати. Зараз наймолодшій правнучці старожилки лише 4. Та в родині сподіваються, колись вона буде вчити вже своїх нащадків тих цінностей, що колись пані Уляна вчила своїх дітей та онуків. Не просто символ свята, а справжній витвір мистецтва. Невід'ємний атрибут Великодня – крашенки. Вже давно побачити можна не лише на святкових столах, а й на різноманітних виставках та у музеях. Фарбовані яйця традиційно символізують весну та відродження нового життя, а писанковий орнамент зберігає тисячолітньої традиції наших пращурів. Яким побачили Великодній символ школярі Виноградівщини та як народжуються декоративні писанки – дивіться далі.
На стінах виставкової зали зовсім не художні полотна, втім, за словами педагогів, їх по праву можна вважати справжніми шедеврами, створені в різних техніках та об'єднані однією тематикою. Саме такими побачили великодні писанки школярі Виноградівщини. Взяли за основу, якби яйце, от писанку у формі писанків. Вони в цьому випадку писали куточки Виноградова, це фонтан, церква, канків, наші руїни замку, також церква на наступному малюнку. Далі у нас витинанка із у формі яйця, це такі от орнаментальні, вирізані з паперу, теж у формі писанки, в формі яйця. Роботи в графічному стилі, з пап'є-маше, писанки орігамі, в техніці квілінг та навіть пасхальні яйця, візерунок на якому виконаний з гречки, рису та лапші. Окрім робіт на папері, представлені й об'ємні великодні експозиції. При створенні цих робіт діти проявили безмежну фантазію. Цікаво тим, що для дітей це такий стимул, тому що вони виставку дуже чекають, цілий готуються. І навіть кажуть, що до виставки краще їм і люблять більше виставку, ніж конкурси, бо з конкурсів роботи не повертають і там їх ніхто не бачить. А сюди приходять подивитися їхні родичі, бабусі, дідусі. Побачити справжні витвори мистецтва можна і в Виноградівському районному історичному музеї. Ці писанки цікаві тим, що на всіх візерунок давній, і ще початку ХХ століття. Більше сотні писанок класичних з фондів музею та авторських нагадують про велике свято Воскресіння та бережуть пам'ять предків. Ми зберігаємо таким методом нашу культурну спадщину, показуємо минуле і на основі побаченого майстрині, які працюють сьогодні, вони мають можливість зберігати тут візерунок писанки, ту техніку. Ну, а дітям цікаво, тепер і в школах роблять, і прийти в музей, тут трошки друга аура, друга атмосфера. А ось ці великодні шедеври виготовлені з особливого природного матеріалу – глини. Авторка цих робіт погодилась провести невеликий майстер-клас у себе в майстерні. Я виготовляю писанки з глини. І для того, щоб виготовити писанку, я собі роблю такі гіпсові форми. Спершу народжується заготовка майбутньої роботи. Бачите, десь є камінчики, то їх витягують, це все. Дві половинки глиняної писанки скріплюють, а от яким буде візерунок, вже залежить від польоту фантазії майстрині. За основу орнаментів я взяла вишивки Виноградівського району. Бо я хотіла для себе визначити якийсь один орнамент, але такого неможливо, бо в нас дуже багато насичений національностями район. І я вже так якось повелося, що вже збираю ті орнаменти, аналізую їх, перемальовую, щоб передати далі покоління. Бо вони вже, оті прийдешні покоління, вони вже не цікавляться цим натуральним, що було раніше. Согнути глиняна писанка буде тиждень. Згодом її потрібно запікати у печі більше 2 годин. Лише після цього роботу можна вважати завершеною. Майстриня переконана, створення кожної писанки – не просто творчий процес. Це особливе дійство, коли через своє вміння ти ніби розповідаєш людям історію своїх пращурів. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 19 квітня. І вже завтра у часі ви побачите. Найнижчий тариф, ціна на водопостачання, кухня по-японськи, подарунок з-за кордону, вирощені в теплицях, квітковий бізнес. На цьому у нас все. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соцмережі Facebook. На все добре!